Реконструйоване відділення пухлин голови та шиї обласного онкодиспансеру медики Вінниччини відкривали разом з Віктором Януковичем. Підрозділ обладнали за останнім словом медтехніки. В додачу президент передав закладу новітній апарат, що здійснює діагностику раку на клітинному рівні. І констатував, диспансер відповідає найвищим європейським стандартам. Такою глава держави хоче бачити і всю вітчизняну сферу охорони здоров'я. Вважає, успіх реформи залежить від кожного. Хочеться сьогодні зробити таку охорону здоров'я, якою ми будемо пишатися. Цього залежить життя кожної людини. Але дуже важливо, щоб ми людей привчили, щоб вони дбали про своє здоров'я. Назвавши кількість відремонтованих на Вінниччині закладів первинки та амбулаторій сімейної медицини, президент показав, тримає руку на пульсі оновлення галузі. А вже на нараді в держадміністрації стало зрозуміло, ходом медичної реформи загалом він не надто задоволений. Віктор Янукович переконаний, ламати колишню систему не завжди потрібно, як і проводити лише формальні зміни. Нас не повинна бути реформа заради реформи. Реформа повинна бути заради людей, заради досягнення мети. Передайте вітання від мене особисте і Якимові, і Богатирьові. Такі слова глави держави є підстави вважати цілком виправданими. Згідно інформації бюджетного комітету Вінницької облради, держава недофінансовує реформування системи охорони здоров'я. Одна лише Вінниччина недоотримала майже 38 мільйонів гривень. За ці гроші лікарі розраховували придбати спецтранспорт, техніку, інвентар та обладнання для центрів медико-санітарної допомоги. Тому депутати Вінниччини звернулись до профільного департаменту держадміністрації поклопотати перед столичними інстанціями про швидше повернення боргів.